Сьогодні, напередодні Дня фізичної культури і спорту, привітали і відзначили кращих спортсменів, тренерів та діячів спорту Закарпаття. Інформує на своїй сторінці голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Цьогоріч звання майстер спорту України міжнародного класу, заслужений тренер України, отримало близько 30 наших спортсменів. В умовах воєнного стану, попри постійну небезпеку ракетних ударів, закарпатські спортсмени продовжують навчально-тренувальний процес, посідають призові місця на всеукраїнському та світовому рівнях. Нам потрібна кожна перемога для підтримки ЗСУ і статусу незламної країни на міжнародній арені. Дякую кожному за досягнення, особисту працю і самовідданість, зазначив очільник краю.